Зараз я задоволенням представляю вам заслужену артистку України, нашу гостю з України Марту Шпак. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дорогі українці, дорогі гості, сьогодні такі важкі часи, що напевно не до пісень. Але знаєте, Україна настільки багата на культуру, музичну культуру, що ми не тільки святкуємо свята із піснями. Ми навіть сьогодні весь світ бачить, як проважає далеко вічну путь наших героїв із легендарними українськими піснями. І я би хотіла сьогодні разом з вами заспівати ще одну таку пісню, яка йдеться про те, що Україна – високодуховний народ. Ми поважаємо всі нації в світі, ми поважаємо всі країни, як і сусідні, так і в всьому світі. Але ми так само сьогодні просимо, аби поважав весь світ велику українську, європейську країну, що має свою територію, мову і культуру. І давайте разом скажемо на весь світ, що ми за мир, ми за волю, ми за мир, ми за волю, ми